Ссу визнали удари по базах Росії у Криму. Їхньою основною метою було наблизити росіянам до гострого відчуття війни та її вартості. Заявили за головнокомандувач збройних сил Валерій Залужний і перший заступник голови оборонного комітету Верховної ради Михайло Заброцький у спільній статті. Вони впевнені, фізичне перенесення бойових дій на тимчасово окуповану територію півострова нагадало росіянам, що війна триває а також натякнули на цьому немає наміру зупинятися.